Одначе не радійте, що духи вам коряться, радійте, що імена ваші записані на небі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Предметом нашого з вами задоволення, щастя, радості, може внутрішнього спокою, дуже часто є речі, які, направду, не мають довготривалої перспективи. Ми дбаємо про, справді, і мусимо дбати, і добре робимо про речі дочасні. Ми дбаємо про рівень наших кредитів, відсотків банку. Ми дбаємо про комфортне, вигідне життя. І цього часами треба, щоб людина чулася врівноваженою. Але, мабуть, всім нам, мимо цих досягнутих часами речей, чогось ще бракує. І ми в так званому постійному пошуці шукаємо тих критеріїв, того місця, тих умов, які зроблять нас ще більш щасливими. Прийшло 72 особи, 72 учні Христових до Його з великою втіхою, що задля Його імені їм коряться духи. Очевидно, злі духи. Вони раділи з того, що Його ім'я робить, так би мовити, великі справи, велике чудо. Вони вважали, що вони теж причетні до цієї такої глобальної духовної справи у боротьбі з злими духами. Мабуть, ця радість могла перетягнути на себе славу того, чиїм іменем вони оперували. І тому Господь застерігає: спокійно, не радійте тому, бо це, так би мовити, не ваша заслуга. Є багато більше для вас радості, що імена ваші записані на небі. Кожен з нас охрещений, і в цей спосіб Господь пише ім'я у книзі життя на небі. Кожен з нас, кожного з нас Господь знає по імені і може покликати, і покличе нас по імені. Тому так важливо перед Різдвом Христовим, цей великий праздник, Церква 2 тижні підряд готує нас через вшанування праотців і отців. І на одній з літургії представляє цілу низку, цілу вервичку імен ізраїльського роду, які приближили Різдво Христове. Радійте з того, що імена ваші записані на небі. Мабуть, це тому, що ми покликані до неба. Мабуть, це тому, що ми покликані до вічності. Мабуть, тому, що ми є під захистом Господнім. Мабуть, тому, що у вервичці спасення цього світу десь грубшим чи меншим шрифтом записано моє, твоє, наше ім'я. І неправда, що ми не варті забагато, наш голос у виборах не робить зміни в державі. Неправда. Кожен з нас є вартісний, зокрема в очах Божих.
І кожен з нас є неповторний, з неповторним голосом, кольором очей, якоюсь своєю внутрішньою духовною силою. І кожен з нас має якусь особливу місію в цьому світі, котру ніхто не зробить. Якщо нас у неділю і свята нема на літургії, нашого місця у храмі ніхто не заступить. Воно буде порожнім. І Господь Бог чекатиме, допоки ми не згадаємо, що ім'я наше записане на небі. І в переліку, в перекличці, невидимій перекличці людей, слуг Христових, буде пустка. Сьогодні святкуємо праздник святого архістратига Божого Михаїла. Цей дух, ця сила Божа теж має ім'я. Михаїл, що означає «хто як Бог». Ми якось зараз приходимо до того, що шукаємо своїх древніх корінь, може, гербів давнього нашого роду. Хтось створює свій особистий герб чи герб родини. І мусить бути там слоган – мотто. Властиво, мотто архістратига Михаїла – хто як Бог. Ніщо поза Богом, ніщо крім Бога. Бог понад усе. Тому, властиво, ця сила Божа вступилася за чистоту віри і святість Бога з ангелами, які впали, з Люцифером. Перемігши цю злу, темну, чорну силу, нечисту силу, ангел, архангел Михаїл сьогодні стоїть на сторожі, на воротях Божого царства, не тільки на небі, не тільки на площі, на центральній площі в Києві. Він оберігає людство, він оберігає кожного, хто до нього прибігає. Він – захисник, з вогненним мечем боронить чистоту віри, життя, помислів усіх нас. Тому так дуже часто у святій літургії ми звертаємося до тої небесної Божої ангельської сили. Тому церква вчить, скільки є тих ангельських чинів. Ми з історії спасіння знаємо, що не тільки на початку, але в цілій історії спасіння Господь посилає своїх ангелів. І такий видимий посланець, святий Гавриїл, який приходить до Назарету, до Пресвятої Богородиці, і звіщає їй, благовістить їй народження Бога Месії, Сина Ісуса Христа. Вступає він у діалог з людиною, з жінкою. І, мабуть, треба бути чулим, треба бути дуже делікатним у стосунках між мною а Богом, щоби почути голос архангела. Він стукає до наших сердець. Він розмовляє дуже часто з нами. Він хоче нам сказати, запевнити нам дорогу спасіння. Він посилає нам думки, щем серця. Він говорить через наше сумління. Але чому людство не чує його? Дуже часто не чує. Тому що має інші пріоритети. Тому що щастя вбачає в чомусь іншому, аніж у Бозі. Аніж у, скажімо, тих
духовних радостях, вартостях, котрі дає ніхто інший, лише сам Бог. Сьогодні архістратиг Божий Михаїл кличе усіх нас задуматися над своїм власним мотом. І що би ми не придумали, який слоган і які вартості не вклали би в герб нашого з вами життя, нашого роду, там мусить бути Бог. Бо Бог – це початок, альфа і омега. Без Бога не вартий ніякий герб. Без Бога не варте в кінці життя. Бо воно коротке. І лише з Богом. Лише з Його заступниками, ангелами і архангелами людина може піднестися на ту висоту гідності, котру дарує нам усім Господь. Справді, ми можемо у цьому світі дуже багато. Неправда, що один в полі не воїн. Ще який воїн? Неправда, що мале і дрібне не може зробити порядку і зміни в світі. Хіба справді в очах потужного світу, економічного, політичного, мілітарного, Україна була чи є найпотужнішою державою? Мабуть, ні. На сході Європи маленька посткомуністична держава. Однак всі досвідчуємо, що ця маленька і слаба мілітарно, розхитана політично, не сформована економічно, повстала і боронить свою незалежність, свою суверенність перед східним монстром. І звернімо увагу, донедавна ми мали різні герби на мілітарній силі України. І в якийсь час на них появився хрест. Козацький хрест, історичний хрест. Але хрест – це символ Бога. Радше символ перемоги Бога над злом, над гріхом, який прийшов у цей світ, засвідчуючи людству свою любов аж до жертви і хресної смерті на хресті. Мабуть, це теж ознака сторожі святого архістратига Божого Михаїла над нашим народом і над нашою землею і над київським християнством. Однак не радійте тому, що духи вам коряться. Радійте тому, що імена ваші записані на небі. Справді, у книзі життя Божого ми записані з часу нашого хрещення. Тому постараємося жити так, щоб наше ім'я було там яскраво виписано, і щоб Господь у певний час покликав усіх нас по імені в свої обійми, аби ми справді були народом Божим і втішалися Його увагою і Його благодаттю. Ще одна малесенька заувага. На початку сьогоднішньої короткої Євангелії Господь каже, хто вас слухає, мене слухає. Він звертається до своїх учнів, до своїх апостолів. Так дуже важливо у церкві, зокрема, послух. Послух Богові, ні? Ну, мусили апостоли звернути увагу на цю зауважність
не радійте, що духи вам коряться, а те, що імена ваші записані на небі. І Господь провадить свою церкву, свій Божий народ через людину. Створив, заснував церкву, поставив апостола Петра своїм наступником і посилає людину. Може, не завжди ангела. Може, ця людина не завжди з вогненним мечем і з авреолою святости. Але людині дає Господь силу, владу проповідувати, провадити. Дає це робити церкві. І так дуже важливо, бо ми так сьогодні всі у дискусійному клубі. Політичному, господарському, військовому. Церква, на жаль, чи на щастя, не є демократична установа, є ієрархічна. І дуже важливо, хто вас слухає, мати відношення чисте, скромне, правдиве до уст церкви, до голосу Божого, яке промовляє до нас словами, буквою Святої Євангелії, яке сьогодні читалося, яке має кликати нас до зміни на краще нашого з вами життя. А радість апостолів була автентичною, правдивою, вони тішилися з того, що вони зробили. І гріховного у цьому не було нічого. Однак Бог завжди вимагає більшого. Тобто християнство не має якоїсь висоти 2 метри 20 сантиметрів, як колись стрибав Бубка. В християнстві ми або постійно ростемо, якщо не ростемо, то падаємо. Справді, спробуємо почути ці поклики Бога до досконалості. Бог зробив нас усіх добрими. Бог не може зробити, вчинити щось негативного, недоброго. Всіх нас створив Бог без винятку добрими. І справді, нехай ця доброта, нуртуючи у наших душах, розквітає як добрий цвіт, як добрий врожай, даючи славу Богові і кличучи за собою тих, які десь там по дорозі загубилися від Божої благодаті. Слава Ісусу Христу!